саме закон про мову сьогодні буде у центрі уваги Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Засідання скликає Росія, воно о 17:00 за Києвом. Це вже не перша спроба Кремля поставити український закон на світове обговорення. У травні Росії не вдалося провести подібну нараду, бо закон про українську мову жодним чином не загрожує світовій безпеці. Але Москва знову у Радбезі ініціювала зібрання. Водночас українська делегація вкотре наголошує, мовний закон – це суто внутрішнє питання України, але сьогоднішнє засідання ми використаємо на свою користь. Українська делегація просить питання про звільнення українських моряків і політв'язнів Кремля, війну на Донбасі, а також відповідальність Росії за катастрофу літака MH17.